Ламають паркани, щоб завадити будівництву у самісінькому центрі Житомира. Мешканці кількох багатоповерхівок на площі Перемоги об'єднали зусилля, щоб захистити будинок, зведений тут понад 100 років тому. Люди кажуть, за формою дім нагадує серце, тож коли впритул до нього зведуть салон краси, будівля втратить свою унікальну форму. Коли от з вертольоту чи самоліту смотреть зверху, він дійсно напоминає форму серця. Дом в аварійному стані вже. Нашому дому теж майже 50 років і теж вже трескаються стіни і лопаються. Якщо зараз почати тут будівництво, дом буде рушитися теж. Кажуть, що буде парикмахерське, чотирьохетажне здання. До нього треба зробити під'їзд. Таким путем вони хочуть через дитячу площадку провести дорогу. Люди кажуть, з ними ніхто не радився і не погоджував будівництво. Тож обіцяють, на компроміси не підуть і не дозволять будівельникам розпочати будь-які роботи. Ми знов його зломимо, ми будемо його валити. Скільки вони будуть строїти, стільки. І тут не буде. Ми даємо гарантію, що тут не буде стройки. Зведення перукарні цілком законне, переконує забудовник. Він каже, витратив 5 років, щоб зібрати необхідні документи. Тож нарешті може розпочати будівництво. Санепідемстанція, погодження, висновок державної санепідемстанції. Рішення міської ради. От погодження відведення земель. Всі документи, у мене цілий талмуд робочих проєктів, інститут же діла, це ж не те, що нарисували, ви ж розумієте. Да? У міській раді, кажуть, давали дозвіл лише на розроблення проєктно-кошторисної документації і не приймали жодних рішень щодо будівництва. В управлінні немає ні заявки, ні рішення стосовно видачі містобудівних умов і обмежень на забудову земельної ділянки. Нами направлено звернення до інспекції архітектурно-будівельного контролю в Житомирській області, щоб вони провели перевірку, оскільки тільки вони повноважні на сьогоднішній день встановлювати факти порушення містобудівного законодавства і притягувати таких суб'єктів до адміністративної відповідальності. У міській раді попереджують, доки вестиметься перевірка, забудовник не має права розпочинати тут будь-які роботи.